приїхали до нас. З Рівного приїхали. На фестивалі вперше? П'яте. Я другий раз. Я вперше. Що вам найбільше сподобалося за стільки років? Взагалі вся атмосфера ця подобається. У мене Бандерштат це як традиція, без літа вже п'ятий рік під порядок я не уявляю без цього фестивалю. Це мій був взагалі перший фестиваль, з цього моє фестивальне життя розпочало. Хмельницької області. А чого очікуєте від фестивалю цього? То знову приємних вражень, приємних зустрічей. Дуже чекаємо гутіркову сцену. Очікую цікавої програми, хорошої музики. Мені подобаються ті гурти, які будуть грати. Я надіюсь, що майстерні будуть цікаві. Багато знайомих, надіюсь, зустріну і познайомлюсь багато з ким. Так що. Бачите, мені ж Волинь подобається дуже, і тут місцеве населення подобається. Я тут насправді не часто буваю, але як вже третій раз, мені тут поки що дуже подобається. Так що. Ну, по-перше, то є свій рідний фестиваль, 10-й рік, я вже 10 років. Без зміну. Я навіть був з Ізраїля, приїхав перед Бандерштатом. От. По-друге, тут це не алкофест, трушний фест. І він ідейний, що тішить, якби свої тут вподобання, що мені подобається. Тут вони підкріплюються, підсилюються. Таке. Тут хороші люди, тверезі люди.